Соломон напоминає всім людям: Господь дає мудрость, і з уст Його знання і разум. І так істочник жизни, і істочник мудрости, і істочник знання – Господь. Бо Він сохраняє праведних на спасення. Бог передвидить, як чоловік буде поступати, як глядає путь праведний, і Господь піде назустріч, зведе з нужними людьми. Бог – щит для ходящих непорочно. Хто чесний, справедливий, ходить коло нього охрана щитом Господнім. Він охороняє путі правди і оправдання, оберігає стези пути святих своїх. І от, коли ми притиснемося до Господа, то добре знаємо, що як і в Псалмі 1 блаженний муж, котрий не йде на совіт нечестивих, на пути грішних настає, і на сідалище губителів, на сідалище розвратителів і не сяде. Но буде він, як дерево при водах істочника, буде мати постоянно влагу, і листя його не відпаде. З самого народження ми готуємося до Царства Божого, бо ще в чреві матері уже проявляється воля маленьких зародишів, куди вони будуть йти. Каже псалмопевець: «От чрева матері заблуждаються злі, говоря ложь». Ну і друге, от чрева матері Бог ізбрав святих для Царства Божого. Йоанн Креститель уже в чреві матері дав о себе знати. Так Бог благословляє і многих святих відчути уже від народження путь на духовне возрастання. Каже пророк Ісаїя нині, що прийде час, коли Господь, много є гор на світі, но одну гору Сіон Господь возвисить, має до всіх гор. Гора Сіон – це пророческое названня Церкви Христової. І підуть многі народи, скажуть: прийдім, взойдім на гору Господню, в дом Бога Якова, і Він научить нас путям своїм, ходити по стезям Його. Бо от Сіона вийде новий закон, і слово Господнє із Єрусалима. І Він буде народи судити, обличати многі племена, і тоді перекують мечі на орала, на плуги, а коп'я свої на серпи. І не буде дуже народ на народ іти з мечом, і не будуть більше вчитися воювати. О, дом Якова, прийдіть, і будемо ходити у світлі Господньому. Дом Господній, Церква Христова, православна, канонічна, і нині формує знак тих людей, які формують із себе будущих учасників Царства Божого. Нині Церква споминає пам'ять ікони Божої Матері Іверська, та сама ікона, котрі в час гонення в 9 віці прийшли воїни при імператорі Феофілі в Нікеї та хотіли уничтожати ікони. А ми ся удивляємо, звідки практику уничтоження ікон мали радянські вчительки. Во время совєтської, да, в принципі, недалеко втікли сьогоднішні вчительки, ходили по селам, по хижам, ікони знімайте. Доки вчителька зайшла, іконку зняли, а пак учителька безбожниця пішла до домів, а ікону клали на місто. Но це було тяжкое время, но воно було не случайно і не перше. Пригонений на ікон, в той час була жона, котра мала іконочку свою Богородиці, і прийшов воїн забирати ікону, вона жінка не дає, а він мечом ударив, і вдруг із ікони потекла кров. Тоді він перепудився сам, а вона попросила його: не забирай ікону, і поклала ікону на воду, не лежа, а поклала стоя. І попливла ікона, і аж на горі Афон чудний Божий муж Гавриїл по Божій милості сподобався ту ікону прийняти, і вона стала
Іверська вратарниця і до сьогоднішнього дня. Важно нам зрозуміти, що Господь у всьому світі любими путями кличе до покаяння до церкви. Безумовно, в першу очередь, постом і молитвою. Бо ніякий спортсмен, котрий йде на Олімпійські ігри, не може він 5 років спати, пити, гуляти, танцювати, потім раз по телефону викликали на ігри, ну а він побіг 100 метрів, помер, другий не скочити не може, третій не... А чому? А не готувалися. Пост великий і є приготовлення до вічності. Пост великий для того, щоб розкріпостити нашу душу, послабивши мало давлення тіла. Боже Мати, поможи нам, щоб ми не впали хоч де в пост, а щоб ми способні були добре почати і успішно завершити наш святий пост. І в результаті многі діти отговорені, но сильніші вчилися з нами в семінарі, в академії, котрі втікли із сім'ї нецерковної, безбожної. Батько – директор школи, мати – вчителька, а синок пішов учитися в школу і став священником. Совєтська власть виганяє директора школи, і батько плаче: сину, я через тебе втратив роботу. Но прийшов час, коли батьки поблагодарили Бога, що син ізбрав путь духовний, а вони, втративши в совєтське время роботу за віру, як і нині в Ужгороді, сотні людей втратили роботу, тому що влада определила, що вони московської віри. Хоча в Закарпатті 1150 років Карпаторуська православна віра наша, до київська, до московська, але ніч не зробиш безбожним людям, керівникам. Ходиш до тої церкви, за котру сказали, що вона така. З роботи вон, звісно, неофіціально, але видавили. Що ж міняється за всі часи? А нічого не міняється, бо тот же самий сатана, гонитель церкви, міняє различні лише методи, но його дух постійно єдиний тот же. Безконтрольна, безпонятна, безпідставна ненависть до церкви Христової. Сьогодні ми кажемо: святителю Отче Милетій Антиохійський, моли Бога за нас. Ти показав приклад, як важно в життю бути твердим. І ти, святителю Олексія Київський, благослови, щоб ми нині держалися віри благодатної, канонічної, бо лише в тому случаю ми сильні, коли маємо способність видержати іспитання. А Господь, котрий создав цей світ і ввів нас у цей світ, просить нас ніколи не забувати: ми создання Божє, кругом наш сотворений мір. І тому християни завжди знали, що таке оберігати Божє наслідство, Боже творіння. Безбожники, коли попадають на високі посади, получили право хащу різати, так немилосердно так порізали Карпати, як останні вандали і вороги собственної країни і собственного краю. І нічим не об'ясниш ото звірство, не можеш їх нічим остановити. Чому? Утратили Бога. А втратою віри в Бога не відчувають природу і то, що це наше середовище, тут нам жити. Тут у нас і мінеральна вода, і чиста вода. Доки гори покриті лісом, доти запаси води є, доти є тут життя. Но то розуміють православні канонічної церкви. Другі, котрі втратили віру в Бога, тільки наживатися. От чому пост для всіх. Бо і нам потрібно в многих питаннях себе ламати, чистити, шліфувати свій характер, свої поступки, а в подвиги поста і молитви підніматися. Бо лише так поступаємо діти Божі, а у вічності і діти Царства Божого. Амінь.